В ефірі телеканалу ЮА «Карпати» програма «Тема дня». Вітаю вас. Отож, уже через годину будуть відомі результати екзит-полів. Ми дізнаємося, хто на наступні 5 років займає позицію біля керма нашої держави. Ми сьогодні спробуємо із політичними експертами з'ясувати, чого ж очікують українці від цих виборів. Власне, на який курс повинна налаштуватися Україна, що ми маємо зробити, щоб через 5 років не пошкодувати про свій вибір сьогодні. Спершу я пропоную все-таки проаналізувати сьогоднішній день, день виборів. Дякувати Богу, на Прикарпатті вони проходили без значних порушень. Голосувати ми вміємо, принаймні, гучно. І я пропоную переглянути сюжет із села Вишків Долинського району, де голосувати приходили з музичними інструментами. Прошу. У Вишкові на дому голосує 16 людей. Станом на 12:30 годину троє членів комісії побували у 8 виборців. Приходимо до людей, стукаємо, питаємося, чи люди будуть голосувати, вони погоджуються голосувати, кажуть, що так, звісно, будемо голосувати, хочуть обрати майбутнє для нашої країни. І заповнюємо анкету, де голосування все відбувається в нас таємно, закидають скриньку. Анастасія Шкелебей комісію зустрічає на подвір'ї. Каже, за станом здоров'я не може сама піти на дільницю, але своє право голосу використовує завжди. Чекаю, щоб він навів порядок, по-перше. У медицині, в освіті, в обороні, взагалі, в економіці, у всьому, а в гуманітарній сфері, тому що всюди безлад, всюди, і всюди панують такі люди недалекі. Анатолій Микуляк каже, на кожні вибори йде голосувати з надією. Щоб достойну зарплату була тут, робота, робочі місця, і щоб батьки від своїх дітей не їздили за кордон працювати, а працювали тут, розвивали країну. Яке? На місці. Після недільної літургії Микола Кітраль збирається на дільницю голосувати. Але жодне як свято, так і голосування не проходить без гри на трембіті. Прийшов, награв їм на трембіті, голоси пішли, так, полунали по всіх горах, файно. То далеко чути, десь 10 кілометрів. Чоловік розповідає, своїм 60-літнім музичним інструментом, створеним власними руками, піднімає настрій усім односельцям. Від нового президента очікує тільки позитивних змін. Аби ті пенсії, аби підняли хоч пенсію більше, аби можна то було легше жити і все, бо то, тої пенсії не вистачає на все. Не вистачає. Світло заплати, все заплати, газ заплати, ще газ такий дорогий. Микола Кітраль живе від дільниці не цілих 100 метрів. У свої 82 роки він ходить голосувати самотужки. Сьогодні з собою на дільницю бере ще один музичний інструмент. Після отримання бюлетня заходить в кабінку, щоб проголосувати. Опісля грає для членів комісії та присутніх на дрембі. Би ту війну прекратити. Ото ще біда на світі. Діти молоді гинуть. І вони за 5 років що зробили, не могли прикрутити то. Явка виборців зросла після церкви, коли люди освятили вербові гілочки, розповідає секретар комісії. На теперішній час, на 2 годину дня, вже проголосували 145 виборців. Без виборців 552. Навіть студенти, яких ми не очікували сьогодні бачити на виборах, вони є. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Отож, сьогодні я запросила до студії політичних експертів, з якими ми будемо обговорювати протягом 30 хвилин власне ситуацію, яка зараз склалася в Україні. Це пан Олег Білоус та Мирон Дмитрик. Вітаємо вас, панове. Отож, пропоную спершу поговорити все-таки саме про сьогоднішній день, про день виборів, власне. Що ви можете про них сказати? Наскільки наші кандидати в президенти для вас є очікуваними, чи навпаки це неочікувано? Будь ласка, ну, напевно, що якийсь такий глибинний аналіз, він буде проведений пізніше, вже коли будуть відомі, принаймні, екзит-поли, коли будуть вже відомі результати попередні, за даними Центральної виборчої комісії. Але все ж таки, ці два кандидати – це є продукт цього часу, в якому ми живемо, по великому рахунку. Тобто, ми маємо діючого президента, який 5 років прокерував державою, і маємо людину, яка ніколи не була в політиці. Тобто, це фактично дві протилежності.
зустрілися в другому турі. Звичайно, що в суспільстві дуже такі крайньо протилежні, крайньо діаметральні позиції щодо оцінки як одного, так і другого. Один вже 20 років в політиці, другий ще ніколи не був в політиці. І ми побачили по першому туру, що той, хто ніколи не був в політиці, він набрав 2 рази більше від того, хто вже 20 років в політиці, і з них 5 років президентом пробув. Тобто це все дуже умовно, хоча не секрет, що в суспільстві вже дуже довго йшла така вимога, що потрібно нового когось, молодого, незаплямованого, щось таке. Ну і тут появився десь в такому розумінні якийсь молодий, незаплямований, який ніколи не був в політиці. І по великому рахунку десь через то він і отримав там 30% в першому турі. Інша людина вже 20 років при владі в різних формах. Він депутат, секретар НБО, міністр в різних формах. І 5 років президент. Тобто результати президентської діяльності по-різному можна оцінювати, але результат полягає в тому, що якщо брати цифри, то 83% в першому турі його не підтримали населення. Якщо абсолютні цифри брати, різні мотиви були, різні моменти, але ми стикнулися з таким явищем, як ми маємо дві протилежності. Людина, яка ніколи не була в політиці, і людина, яка 20 років в політиці. Хоч це не унікальна українська тенденція. Ми зараз бачимо, 2 тижні тому в Словаччині вибрали нову людину, жінку президентом, яка ніколи не була в політиці, яка була екологічним активістом. Вона виграла вибори від депутата Європарламенту Словаччини, який представляє діючу владу. Тобто так само нова людина, яка ніколи ніяким чином не помічена була у політичній діяльності. Тобто якісь зміни відбуваються і в психології людей, і в психіці людей, і в оцінюванні діяльності, і можливо є цей запит на зміни, на якісь швидкі реформи. Тому що не секрет, що в Україні, як на мене, в жодній сфері, починаючи від періоду незалежності, не відбулося системних реформ, і люди хочуть вже цих реформ. Скажімо так, Україна вже перезріла в відчутті реформування країни. Але ми бачимо, що ми зараз, на жаль, якщо аналізувати серед цих країн Європи, найбідніша країна в Європі, хоч ніби всі дані є для позитивного розвитку. І тому оці моменти, що діючого президента не підтримало 83% виборців в першому турі, все ж таки це щось означає. Тобто якісь помилки були зроблені. І це, напевно, ще питання подальшого якогось глибинного аналізу вже після вибору. Напевно, треба буде подивитися, що не так, де були допущені помилки. Хоч запит на реформи і можливість реформувати країну в 2014 році були дані. Ми пам'ятаємо, у першому турі Порошенко виграє. Він тоді мав карти в руках, міг що хотіти, то робити, реформувати країну. Тим більше досвід мав управлінський, але він цей досвід не використав. Але ми забуваємо, в якому стані Україна йому дісталася, так? Робити, що хотіти, тобто, але з чим робити? Казна порожня, по великому рахунку. Пан Янукович не залишив нам рівного рахунку. Ну так, але міністром економіки при Януковичу був теж Порошенко. Тобто це можна по-різному оцінювати. Пане Мироне, будь ласка, ваше. Олег кілька разів повторив, що ніби старе, політик і не політик, начебто там Зеленський, не в політиці людина нова. Я категорично не можу просто погодитись з тим, що Зеленський – це нове обличчя, і що це не політик, що він не брав участі в політиці. Він в відкритій політиці не брав участі. Але він формував політику. Своїми отими, з дозволу сказати, жартами, мовою викладення продукту, медіапродукту, скучанням за Радянським Союзом. Знаєте, таке в нього лейтмотив постійно в 95-му кварталі, лігах сміху і тому подібне. Це теж політика. Ми, по суті, кожен, скажімо, от чи в політиці, наприклад, Бігус, так? Він сформував міфічний, знову ж таки, продукт про Свинарчуків. Чому міфічний? Тому що розкрадання дійсно так є. Але згадаємо суму. 26 мільйонів гривень, мільйон доларів. Це та сума, внаслідок якої відбувалися ті всі медіа, в медіа крики, написи на вулицях, листівки, цілі акції проводили дружини. Тобто, я розумію, що це оточення, начебто, президента. Я, знаєте, в той же час, коли Порошенко
корпорація «Рошен» витратила десятки мільйонів доларів на відновлення ПВО навколо міста Києва. Про це ніхто чомусь не говорить. Так? І оці всі медіапродукти, які оточили, ми програли сьогодні, в нас сьогодні не вибори. На сьогодні битва відбулась. І я боюсь, що, ну, я не те, що, тобто ми зрозуміли, який результат, але ми сьогодні, а то я не даремно, в чорній вишиванці. Тому що ми програли сьогодні війну. Війна – це не танки, не тільки танки. Автомати, гармати, системи залпового вогню, ракети і тому подібне. Кулі, снаряди. Це війна – це і в тилу. Особливо медіа. Це телевізор, це радіо, це Фейсбук, Інстаграм. І, на жаль, ми, українці, самі з того не усвідомлюючи, програли сьогодні битву. Програли битву. Я боюсь, що взагалі програли не тільки битву сьогодні, а й війну Путіну. І програли війну Коломойському. Але... Точніше, скажімо так, руками Коломойського і того всього олігархічного пулу вигнанців, фіртишів і тому подібне, ми програли Путіну їхніми руками, своїми ж руками, та програли цю війну. Тому що я розумію, що мову, віру на хліб не намажеш, як нас сказали, да? Деякі окремі люди. І їх цікавить те, що вони бачать в себе в холодильнику чи в кишені. Але повірте, давно дуже справедливо було сказано, що, знаєте, рабів ніхто ніколи добре не годує. Нація показала, на жаль, народ, точніше, не нація, народ України сьогодні показує, що вони хочуть просто бути рабами. Я додати, на жаль, це насправді мені це сумно. Не тому, що я там прихильник Порошенка чи чинної влади, навпаки. Я вважаю, що можна було набагато більше зробити, але я критично усвідомлюю, тобто в мене мислення так, критичне працює, я розумію, в яких умовах. І насправді я бачу, я об'їздив майже всю Україну за минулих 2 роки, я бачу, скільки змін відбувається в містах, в селах, особливо в об'єднаних громадах. Я займаюся питаннями децентралізації зараз, та, в тому числі. Я просто бачу, як на очах змінюються села об'єднані. Цього ніхто не робив більше 20 років. Жоден президент, жоден уряд не ризикував починати, навіть взагалі заїкатись про реформу в медицині, про реформу в освіті. Ми їх всі почали. Ми почали ці реформи в Україні в умовах, в тому числі війни. Але ми хочемо одразу мати високі пенсії, в тому числі нічого не докладаючи, отримуючи зарплати в конвертах, так? Ну, в тому числі. Тобто це наскільки широке питання, чому, власне, ми програли цю битву. Але це насправді це дуже сумно. Людей загажені, вибачте за, може, так трошки грубо, та, але в мозги нагадили скільки з телевізору, що аж тече, от, потекло з вух, з носа. І оце все витекло на бюлетені, і отакий ми отримуємо результат. Абсолютно не усвідомлюючи, що ми в руки віддаємо в керівництво держави, в руки не голубородьку міфічному, не гарно з телевізора говорячому Зеленському, а ми трошечки іншим людям віддаємо в руки Україну. Власне, інтерв'юерів Національного екзитполу не пустили на ділянки, на виборчі ділянки. Як ви гадаєте, це ще якось може вплинути, власне, взагалі на результати соціологічних досліджень? Чому, ну, чому їх не пускають? Чи ви вже конкретно впевнені в перемозі одного з кандидатів? Ну, можна бути впевненим в перемозі, коли вже будуть офіційні дані Центральної виборчої комісії. З попередніх даних рівно на 18 годину є дані, на 15 годину. Ви знаєте, я перепрошую, ви знаєте, ми навіть якщо з різницею в кілька відсотків, там, хай буде навіть десяток відсотків, виграє все-таки за результатами Порошенко, та? Що я, на жаль, ну, розуміючи ситуацію і знаючи трошки зсередини, ну, але можливо все, так?
то рахують по-різному, ще щось. Ми все рівно цю війну програли, цю битву. Тому що неважливо... Цю війну можна було виграти, власне, пане Мироне? За ці 5 років, котрі були зроблені, за ці 5 років поневірянь, люди могли можна було її виграти, так, можна було її виграти, якщо би в нас президент почав перетворюватись в авторитарного лідера. Тобто, утиски свободи слова, утиски переслідування опозиції, того, чого Порошенко собі не дозволив. Він залишився демократичним лідером. Та, вибачте, у нас жодну газету, по суті, не закрили, крім, ну, мається на увазі, крім таких проросійських. Там, та, всякі ньюсвани, вибачте, ну, ретранслятори кремлівського лайна, вони ніхто нікого не закривав, всі говорили, вибачте, експерти, ота вся мразота, та, яка поховалась після Майдану, повилазили, говорили, що хотіли, писали, що хотіли. І Червоненки, Добкіни, оця вся, я кажу, повторюсь, це мразота. Вина Порошенка в тому, що вони не сидять, частково є, та? Але знову ж таки, ми хочемо жити в правовій державі, в якій вирішують питання, не президент відрубує руки, та? Чи голови, чи садить. Всі, приклад, завжди говорять про Сингапур, та? Про те, що Сингапур подолав корупцію, так, але ніхто чомусь не згадує, що Лі Куан Ю, ото який, знаєте, ця легенда про посади трьох друзів, який той же Порошенко цитував десь. Це Сингапур, це такий собі трошечки міфічне таке сприйняття його. Ну так, там корупція подолана, тільки якими методами? Методами 37-го року сталінськими, трійками. А з 65-го року, перепрошую, 65-го року там однопартійна по суті система. Там тільки партія Лі Куан Ю, працює одна партія при владі. Одна. Давайте зараз не розглядати це в ситуації Порошенко-Зеленський, тому що у нас ще все-таки є півгодини, краще не називати. Ну, нехай вже це, залишаємо цей вибір українцям, але, власне, питання про авторитарного президента цікаве досить. Скажіть, будь ласка, постать сильного президента, як людини, особистості, вона відіграє роль в державотворенні? Звичайно, що відіграє роль, тому що суспільство орієнтується на лідера. Суспільство орієнтується на лідера. Сильний президент – це не обов'язково авторитарний президент, чи який запроваджує такі, ну, типа трійок сталінських по розстрілам чи по ще чомусь. Сильний президент – це той, який може собі дати раду з управління країною. Сильний президент – це ефективна система управління державою від верху донизу. Сильний президент – це співпраця із парламентом. Сильний президент – це ефективний уряд. Тобто це сильний, це не в тому плані, що він там когось, вибачте, нагинає і комусь там когось садить в тюрму. А сильний президент – це коли він сильний менеджер в такому глобальному розумінні того слова, може організувати роботу державного організму. В тому полягає сила, очевидно, президента. І зараз говорити, що, ну, що президенту не повезло з народом, це так само, ну, очевидно, не потрібно так згущувати фарби. Ну, маємо народ такий, який ми маємо. Ми маємо 83%, ще раз підкреслюю, людей, які не підтримали Порошенко в першому турі. Тобто ми говоримо про авторитарні методи правління, які так, десь вони себе виправдовують. Є нормально країни, які розвиваються, де є авторитаризм, нема проблем, але ми задекларували демократичний спосіб управління. Ми маємо приклади країн, які з нами були в радянському, в соціалістичному таборі, які вийшли з цієї системи, які зараз є і в НАТО, і в Європейському Союзі, і, ну, по великому рахунку не нарікають на те, що влада, що їм з народом не повезло. Але очевидно, в той же очевидно, час... ми можемо зараз говорити про те, що 5 років було достатньо для того, щоб принаймні людей переконати і дати якийсь поштовх для того, щоб що реформи здійснюються. Правильно, але давайте згадаємо, наприклад, ту саму Польщу. В Польщі реформи робились, та, років 15. Там віце-прем'єра з питань реформ Бельцеровича в перші роки, коли почали впроваджуватись економічні і інші
реформи, в тому числі та сама децентралізація, реформа в освіті, в медицині. Його там ці чучело палили, його проклинали, в нього рейтинг був 0,0% перші роки. Поки люди через 5-7 років, поляки поки не побачили ефект. Ефект від реформ не можна, його не буде. Сьогодні зробили щось в медицині, та, і вже завтра воно все нормально. Воно виразиться років 7-8-10. Воно не може бути так. Але в той же час, ви просто згадайте будь-який телеканал, 1+1. Новини. Згоріло, вбили, вкрали. Пандочка народилась. І то в Австралії. Все. Про дороги. Сотні тисяч кілометрів зроблених в масштабах України. Такого не робилось ніколи. Про банальне місто Івано-Франківськ візьміть. 30 тролейбусів має до кінця року новесеньких тролейбусів приїхати в місто. 40, здається, вже автобусів великих, комунальних. Ми вже їх можемо, ми на них їздимо. Це не заслуга тільки Руслана Марцінківа. Це заслуга в тому числі фінансової децентралізації, того, що уряд віддав кошти містам. Це хіба не реформа? Це реформа. Але ми щось це робимо, що це Руслан Романович, молодець. Дороги в нас, вибачте, робить Шевченко, ПБС, а не уряд. Дивно. Причому той самий Шевченко, та, наприклад, якщо згадуємо, вже теж кандидат колишній, який зараз швиденько, зрозуміло чому, бо один патрон Коломойський, розказував нам під час виборчої кампанії про те, що в нас надзвичайно корумпована держава, в той же час його фірма, яку він контролює, виграє кілька мільярдів доларів на тендерах. Мені тут дивно це чути. Тобто, якщо у нас корумпована, то або фірма ПБС тоді корумпована. А оці от такі маленькі елементи, от вони склались в цю от таку картину, яку ми маємо. Людей годували негативом з телебачення, з екранів. І зрозуміло, що якщо в людини сьогодні щось одночасно, щось добре, в родині, наприклад, і щось, не дай Боже, сталося погане. Народилась дитина і хтось помер в родині. Зрозуміло, що для людини в той момент більшим є радість, то є від народження там, племінника, можливо, там, це, а смерть близького переважає, та? Бо воно більше людина сприймає. Так само ми негатив, що в нас тарифи десь піднялись, причому, знову ж таки, не розуміючи того, що різниця в тарифах – це збагачення олігархів було. І монополістів. Ми мусили виходити на таку систему, і компенсатори в вигляді субсидій були. Ми помітили тільки зростання тарифів, в той же час не помітили, що Коломойський з країни втік. Що Приватбанк націоналізували, яким той же Коломойський шантажував уряд, вимагаючи віддати йому контроль над Укрнафтою, портами, там, контрабандою і тому подібне. Зрозуміло, поганого ми не бачили, да, а доброго ми не помітили. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про Польщу, то що пан Мирон розпочав про Польщу, ну що, коли Бальцерович був при владі, так, його там проклинали, тому що він здійснював реформи, але не йшла мова, що ми програли якусь війну чи програли битву. Це природній стан речей, влада мінялася, замість Бальцеровича хтось інший приходив, і не треба згущувати, очевидно, зараз фарби, що все пропало, ми програли. Нічого ми не програли. Україна як держава вже відбулася. Хто би зараз не став президентом? Чи залишиться попередній, чи буде Зеленський? Я не говорю про 18-й рік, не треба жити минуле. Зараз зовсім інший світ, зовсім інша ситуація і зовсім інші речі. Просто не потрібно говорити про те, що все пропало, ми щось програли. Так, реформи відбувалися, реформи відбуваються, зміни відбуваються, але, напевно, якщо одні доносять інформацію до суспільства, і суспільство реагує на цю інформацію, чому інші цієї самої інформації не доносить. Тобто є проблема, якщо, ще раз кажу, такий відсоток людей не підтримують президент, значить проблема, напевно, не в Коломойському, не в Путіну, а проблема в тому, кого не підтримують.
Якщо мене дівчина не любить, а іншого любить, то проблема, напевно, в мені, а не в комусь іншому. Тому не треба когось звинувачувати, напевно, у своїх проблемах, у своїх промахах. Тобто ніхто не, ну, зараз не говорить про те, що там якась катастрофа в цій країні буде, ще щось, рука Путіна, там думка про те, що все буде погано, хтось окупує цю Україну, Коломойський там з Путіним договорився, та забула, напевно, що Коломойський тоді в Дніпрі зупинив фактично росіян, але це вже, напевно, давно пройшло, я ніяким чином ці речі не пов'язую, але нічого ми не програли. Що би зараз не відбулося, хто би не став президентом, нічого ми не програли, не треба згущувати фарби. І так зараз на цих виборах просто з людей зробили пластилін, з людей зробили таких, які просто реагують на всякі фейки, на всякі дурниці. Тобто зараз ви сказали, що ми сидимо в Києві в студії, напевно, народ би теж в це повірив, чи ще щось таке. Тобто йде мова про те, що в людей відключилося критичне мислення. Фактично ці вибори – це було знущання над народом, над суспільством. І ми ще довго будемо заліковувати, зализувати ті рани, які виникли внаслідок того, що лився такий, ну, бруд, який лився вухами, носом і всім, чим можна. Це жахливі речі відбувалися. Але не треба тут говорити про те, що все пропало, все погано, чи країни там не буде, чи вона буде країна. Все буде нормально, ніяких не треба країна таких... Буде, держава. Таких і держава буде, і держава панове, буде, не треба тут робити згущувати фарби чорні. І згадаємо все-таки історію нашої держави, історію нашого державотворення, згадаємо президентів, котрі були до, про те, кому віддавали свою перевагу українці, і, власне, що з того вийшло. Я пропоную переглянути наш спеціальний репортаж. 1991 рік. Україна отримала омріяну незалежність. І вперше перед українцями постав серйозний вибір – обрати главу незалежної держави, котрий має визначити курс і започаткувати нову історію. Урочисто присягаю народові України. В 91-му році балотувався Кравчук, проти нього був Чорновіл, Лук'яненко і інші дисиденти, які якраз піднімали всі націоналістичні рухи, які фактично були, як скажуть, у штурвало корабля, які якраз в Україну, який входив в незалежність. На жаль, вони не між собою не домовилися, так як мені розказував ще мій батько, який очолював, був тут теж якби в витоках створення народного руху саме в нас на Прикарпатті, тоді не змогли між собою домовитися всі оці лідери, і вони вирішили піти на вибори і подивитися, хто за кого з них більше любить народ. Елемент ковбаси спрацював. Всі чекали швидких економічних змін, яких не сталося, бо Леонід Кравчук і вся та команда, яка прийшла до влади, вона була просто не здатна зрозуміти важливість економіки. Крім того, спаяна дуже сильно економіка Радянського Союзу, вона розпадалася. Вона розпадала, відповідно, губилися зв'язки. Тому криза була неминучою. У 94-му році під час дострокових виборів Леонід Кравчук навіть не уявляв, що людина, котру він сам привів на пост прем'єр-міністра, Леонід Кучма, замінить його на посаді президента. Леонід Кучма, який став першим президентом України, швидше за все був людиною, яка була більш-менш готова до того комплексу завдань, які стояли в управлінні власне президентською адміністрацією. Водночас я сумніваюся, що він розумів весь комплекс проблем, завдань, які стояли перед Україною як державою. Попри те, що на перших виборах президента України у 1991 році Леонід Кучма був довіреною особою кандидата в президенти науковця Ігоря Юхновського, якого разом із В'ячеславом Чорноволом підтримувала Західна Україна, вже в 94-му році Прикарпаття віддало всього 2,5% голосів за Кучму. Абсолютну перемогу на Прикарпатті Кучма отримав у 1999 році, тим самим продовживши свою каденцію ще на 5 років. Яким чином Кучма виграв другі вибори, це вже йшло те, що є зараз. Що є зараз. Тобто голосування, вибирання з найменших зол. Тому що, якщо ви пригадуєте, в другому турі зустрілися пан Симоненко і пан Кучма, тобто люди не голосували за комуністів. Його основним конкурентом на виборах у 99-му році міг бути хіба В'ячеслав Чорновіл.
Можливо, якби він не загинув, то він би мав всі шанси все-таки 99-му стати президентом, тому що була дуже велика підтримка. Всі націоналістичні рухи і всі ці рухи, які були за Україну, вони об'єдналися, і вони фактично всі висунули одного кандидата. Ну, на жаль, В'ячеслав Чорновіл трагічно загинув. За час свого президентства Кучма запустив сертифіковану приватизацію, тим самим дозволивши велику частку економіки країни зробити приватною. Колишні землі колгоспів поділили між селянами. Великим здобуттям була і грошова реформа. Його репутація господарника говорила сама за себе. Тоді країна ще не знала, що це не єдиний президент-господарник. Він прийшов на посаду президента людиною, яка мала сформоване власне бачення, який був завершений як особистість. Я зараз не говорю, наскільки це було, наскільки він прийшов готовим бути президентом України, але принаймні його досвід попередній дозволив очікувати, що ця людина не буде шарахатися зліва направо і в процесі управління державою вчитися управляти державою. Було зроблено чимало помилок, але, власне, з моєї точки зору, більшість цих помилок були пов'язані з тим, що дуже складно за короткий проміжок часу масштабувати власний досвід з локального середовища, яким ти управляєш, до цієї країни, яка є надто різною, надто строкатою, аніж, власне, умовний Південмаш. Якщо не звертати увагу на гучну справу про смерть журналіста Георгія Гонгадзе та на розквіт олігархату за десятирічку Кучми, то економічний вектор Україна обрала. Можливо, саме тому вирішили, що наступним президентом має бути колишній бухгалтер Віктор Ющенко. Особа Кучми, Кучма-гейт, вбивство Гонгадзе, скандал з кольчугами, поставками кольчуг в Ірак. Тобто, взагалі, ця вся камарілія, яку розвів, фактично Кучма створив олігархат, це вже людей дістало. І на цьому фоні молодий і амбіційний, і, в принципі, красивий, тобто, медіа-дружній президент Ющенко, так, був виходом. Тому що вважалося, що він батько гривні, він батько всього хорошого, так, і ні до чого поганого він не має жодного відношення. Я би назвав Віктора Ющенка як політичну фігуру, яка на початку 2000-х зробила великі кроки для того, щоб об'єднати суспільство і... Я не скажу впровадити, скажу запропонувати цьому суспільству якісь демократичні цінності, які прикріпилися. Втім, по закінченню його п'ятирічки на четвертих виборах президента України довіра до чинного гаранта знизилася настільки, що він набрав всього 6% голосів по Україні, хоч Прикарпаття і підтримала його аж на 25%. Беззаперечним лідером на Франківщині тоді була Юлія Тимошенко. Посада президента вимагає комплексного підходу до державотворення. Не може бути, що я свій перший термін займаюся там культурою, духовністю, релігією, а другий термін я буду займатися, ну, умовно кажучи, економікою. Та нішевий чи фрагментарний президент, вибачайте за іронію, та насправді призводить до колапсу в інших сферах суспільної. Суспільного розвитку і так далі. Тому Віктор Андрійович, напевно, приділяв більше уваги тому, що співпадало з його певним внутрішнім настроєм, розумінням, з його життєвим ритмом. Хоч на думку політологів, у своїй поразці Ющенко винен сам. У 2010 році Віктор Ющенко не потрапив в другий тур. В другий тур вийшов Віктор Федорович Янукович і Юлія Володимирівна. І, на жаль, позиція Віктора Ющенка була така, що він закликав не голосувати за Юлію Володимирівну. Тобто він не закликав голосувати за Януковича, але він казав, що або не йдіть на вибори, або йдіть, псуйте бюлетені, нема за кого голосувати, за Юлію Володимирівну не голосуйте в жодному разі. Ну, відповідно, дуже багато прихильників Віктора Ющенка так і зробили. Тоді, у 2010 році, історія України змінилася назавжди. Здавалося, що тоді ще Прикарпаття вже відчувало загрозу з боку кандидата у президенти Віктора Януковича. Уряд Януковича, це не уряд Януковича, це дійсно зграя бандитів, яка мала чіткий план грабунку України. Так, вони мали посадити всіх своїх людей, гривня була утримана штучно, золотовалютні ресурси йшли на той курс 8, щоб його тримали. Це однозначно. Якщо б тоді гривню відпустили, скажімо, десь в 2011 році до 12, ми б не мали зараз 27. Можливо.
можливо. Тому що це був штучний, це було як потьомкінське село. Тобто за фасадом не було нічого, пустота. І ця пустота закінчилася третьою революцією в історії незалежної України – Майдан. На той момент казна була порожньою. Виходити із ситуації треба було швидко. Всі кошти завжди були в Києві до 2014 року. У 2014 році ми маємо трагічні наслідки, розстріл наших патріотів на Майдані, війна на Сході. І, відповідно, в першому турі, щоб зупинити війну, виборці повірили Петру Олексійовичу Порошенку, теперішньому президенту, віддали свої голоси. І це фактично другий раз в історії України, коли в нас вибори відбулися в перший тур. Молодь починає, взагалі суспільство починає цікавитися якимись політичними ситуаціями. Це теж хороший, позитивний момент, який буде мати, на мою думку, свою динаміку. Поки що це відбувається в Фейсбуку, поки що ці люди не встають з дивана. Але методом проб і помилок, я думаю, що десь цей момент перейде до того, що люди перестануть писати, а почнуть діяти. І тоді ми будемо продукувати нову політичну еліту. 21 квітня 2019 року історія України знову змінила свої обличчя. Що з того буде, незабаром дізнаємося. Отож, я пропоную уже починати підсумовувати нашу розмову. Ваші прогнози для України, власне, що буде з нами, що буде з українцями, з нашою нацією. От, в залежності від цих виборів, від всього почутого, від тих паралелей, які ми можемо провести, власне, з історією України. Будь ласка, хто з вас починати? Ну, я би сказав, що нічого страшного не відбудеться чи не відбулося. Все нормально, Україна є, Україна буде. Мене одно, що насторожує, що люди не хочуть йти собі владу вибирати. 37-50% людей йдуть на вибори. Я думаю, що все ж таки краще владу вибирати на виборчих дільницях в неділю, ніж потім їхати на Майдан змінювати владу. То ж саме робити. Краще в мирний спосіб в неділю йти голосувати і вибирати собі владу. Нам треба зараз зрушити з місця оцю байдужість і її ліквідувати, тому що у нас є унікальні привілеї. Ми можемо собі створювати владу від сільського голови до президента, а ми не хочемо йти на вибори, не хочемо голосувати, не хочемо вибирати владу. Тобто це унікальний спосіб, коли сам народ може собі вибирати владу. Ми зараз маємо малу явку виборців, навіть сьогодні в другому турі ми маємо малу явку виборців. Чому так є? Так само питання багатоаспектне. Але нічого страшного нема, вибори закінчуються, завтра наступить 22 квітня, все буде нормально, сонце зійде, все буде добре, незалежно від того, хто буде президентом. Україна відбулася, Україна вже нікуди не зникне. Звичайно, що при кожному президенті є свої вектори розвитку і все буде добре, усмішка, оптимізм – це є запорука нашого успіху. Дякуємо, пане Олеже. Пане Мирон. Я би теж хотів бути так оптимістично налаштований, але я пам'ятаю навіть не сторічну давність, а коли Янукович прийшов після Ющенка до влади, йому вистачило всього-навсього 2 місяці, щоб повністю згорнути абсолютно в ноль всі напрямки в гуманітарній політиці, маю на увазі, українізація, дерусифікація, декомунізація, голодомор, вшанування і так далі. Ці всі речі були згорнуті за 2 місяці. Через 3 дні після того, після інаугурації, розділ голодомор зник з сайту президента і так далі, і так далі, і так далі. Ми зараз будемо мати величезний відкат в гуманітарній сфері, той, який був в мовній політиці, квоти особливо і так далі. Те, які були, ми будемо мати відкат величезний в дипломатичних стосунках з нашими закордонними партнерами, тому що дуже багато базувалось на особистому спілкуванні саме Порошенка з Меркель, Макроном, з прем'єрами Польщі і так далі, з багатьма депутатами. В нього був цей фах, він дійсно в цьому один з найкращих спеціалістів зараз, мабуть, в світі в дипломатичних стосунках з іншими, з нашими закордонними партнерами. І тут, на жаль, теж, я думаю, що будуть згортання. Не знаю, які будуть в економіці. Можливо, підгодують нас до парламентських виборів, щоб провести ще більшу фракцію там «Слуги народу» різних там і тому подібне. Щоб після парламентських виборів
абсолютно тотально контролювати владу в Україні. Дуже дякуємо. Вам дякуємо за те, що прийшли. А я пропоную нашим телеглядачам залишатися з Суспільним. Буквально зараз ефір від зворотнього відліку з Києва, з нашої студії у Києві. Мої колеги Мирослава Барчук та Павло Казарін підготували для вас ефір. Залишайтеся з нами.